Бажаю здоров'я. Сьогодні 22 грудня, як завжди, по п'ятницям у нас огляд бойових дій на Бахмутському напрямку. І я не просто так зараз у противогазі, бо дуже цікава інформація, про яку я вам сьогодні розповім. То поїхали. Сьогодні про багато чого цікавого вам розповім, про те, що на телеекранах телевізора не розповідають. То почнемо ми огляд бойових дій на Бахмутському напрямку. На Орехово-Василівці у нас без змін лінія фронту стоїть міцно. На Богданівці у нас мінус. Ворог там пройшов суттєво і, на жаль, але 500 метрів самої Богданівки вже під контролем ворога. Для розуміння, Богданівка, вона довга, вона приблизно десь 3 кілометри. І ось десь метрів 400 від неї вже ворог у самої Богданівці. Ворог дуже сильно там щимить, але декілька днів він там просування вже ніякого не робить, бо в них там чи ротація, чи вони перекидають куди сили. Незрозуміло, бо такого щільного нічого там немає. І далі на південь по мапі це у нас і Іванівське. Там ворог теж просунувся. Я на минулому тижні казав, що він знаходиться приблизно 300 метрів до першої хати Іванівського. Так воно і залишилось, але південніше ворог пройшов з флангу, він зайняв біля Бахмуту там дачі, дачі вже під його контролем, і він дійшов клином таким до пункту спостереження саме ворога, там де він знаходиться 300 метрів до Іванівського, то він там пройшов. Ну а далі у нас просувань ніяких немає. Курдюмівка, Андріївка, Кліщіївка. Ворог там за тиждень не просунувся ні на метр. Міцно стоїть оборона, але не так, що просто ми стоїмо і дивимося у поле. Ні, кожен день йдуть атаки по 3, 4, 5 атак на день. На Кліщіївському напрямку йдуть атаки. Також атаки йдуть і на Богданівці, на Хромово, але там вже ми все відбиваємо. Трошки переробили місцями підрозділи різні, як ударні БПЛА, ще щось, не буду розповідати конкретику. І це спрацювало, і ворога там дуже гарно б'ємо. Що у нас, чому я з самого початку починав відео у противогазі? Справа в тому, що ворог дуже щільно на Бахмутському напрямку почав використовувати хімічну зброю. Як все происходить? Вони спочатку дронами-камікадзами залітають на наші позиції і б'ють термобарами. Це такі заряди, які спричиняють дуже сильні опіки. Потім зразу він летить ще дроном камікадзе і уражає нашу позицію хлорпіктрином. Це хімічна речовина, яка на запах дуже різка, якщо її багато, і вона визиває отруєння. Після того, як наші бійці вони поранені термобари та хлорпіктрином, вони починають добивати вже скидами, вогами по цій позиції. То дуже багато саме хлорпіктрина. Я розповідав вже про хлорпіктрин, який вони використовували, це відео було, мабуть, півроку тому, і потім вони затихли. Але зараз дуже щільно вони його використовують. У нас багато поранених саме з отруєнням та опіками. То така справа, і тому ще був контроль зі сторони командування, щоб на усіх позиціях усіх були противогази. Але
чесно кажучи, щоб скористатись противогазом, потрібно знати, що в тебе летить саме хлорпіктрин, і ти його надінеш. Ти його можеш надягати, якщо вже прильот, і ти чуєш якийсь то неприємний запах, і ти вже розумієш, що це не звичайний боєзаряд, а це хімічна зброя вже. То тоді можна надягнути цей противогаз, якщо він є. А так він повинен бути у кожного, особливо у тих, хто зараз на нулі, бо дуже щільно використовує ворог саме хімічну зброю. І потім вже якось легше стане і не таке отруєння може бути. То з таким ще ми зіткнулися. От буквально він на цьому тижні почав щільно використовувати хімічну зброю. Погода у нас плюсова, все розтаяло, багнюка, хочу вам сказати, просто грузнеш, тут такі чорнозем, грузне усе. І це ще сказується на розрив снарядів, бо земля дуже в'язка, і снаряди розриваються не так гарно, якби вони об замерзлу землю або об суху. Наблюдаємо дрон розвідувальний поряд з орком літає 155-й снаряд, десь метрів 50 від нього, це дуже близько, хочу вам сказати, що це уламками його посіче 100%. Але влучання є, він як стоїть, ще там почухався, вишваркався і пішов далі. Бо снаряд, боєголовка, вона врізається в цю багнюку, і розрив йде в цій багнюці, і не так уламки розлітаються. Також непугані вони, теж наблюдали, як він сидить на колінях, риє собі нору, рядом взривається, він подивився так і далі риє, то для них важливо вирити нору, бліндаж, бліндажі такі не риють, тільки нори, щоб туди сховатись, бо якщо не буде цієї нори, то ти там довго жити не будеш, то вони дуже щільно риють ці нори, в яких вони ховаються. Також вони дуже щільно використовують РЕП і противодронні пушки. Ось буквально сьогодні вони посадили наш один дрон біля залізничної колії. Посадили, да. Є такі, є постійні у нас втрати по дронам, то я постійно звертаюсь до вас, що нам потрібні дрони, хто може, присилайте нам дрони, саме Mavic 3E нам потрібен, це саме бойовий дрон, саме він стійкий до РЕП, у нього гарна картинка, він дуже гарно ловить усі супутники, то у нас пріоритет Mavic 3E, це який ми використовуємо просто з задоволенням з ним працювати. Але ворог вже використовує Mavic 4. Не розповідають, що ворог використовує вже новітній Mavic. В чому його плюс? Він, коли підлітає до нашої позиції, якщо ми на нього наводимо пушку антидронову, яка його повинна була не збити, але сковати його, і щоб він стояв на одному місці, а потім його вже посадити, чи він падає. То як працює Mavic 4, вони прошивки там нові зробили, чи ще щось, він підлітає до нас, ми на нього наводимо антидронову пушку, і він тільки відчуває, що якась частота вже глушиться, він автоматично взлітає максимум вверх, куди вже антидронова пушка не достає. То таке новшество у рашистів. То рашисти розвиваються, у них і дрони з'являються їх більше, вони з тепловізорами, з нічного бачення, вони вже реагують на те, що на них направлен РЕП.
Ворог розвивається, нічого з цьому не зробиш. Ми теж розвиваємось. У нас є новітня зброя, ми постійно її отримуємо. Є новшества і по дронам Камікадзе. До речі, зараз щільно працюємо з підрозділом Black Raven 93-ї бригади. Це підрозділ безпілотних ударних матеріалів. Все, що вони збивають, кадри, я викладаю у своєму телеграм-каналі MotoLife.ua, то підпишіться там, бо тільки там я викладаю ті кадри, де є ураження цілей, для того, щоб YouTube не заблочив канал. То рекомендую підпишіться на телеграм-канал MotoLife.ua, для того, щоб ви розуміли усю картину, як працюють ті чи інші підрозділи, як ударних БПЛА, так і наша артилерія, як і піхота. Все там я публікую. То продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.